Як стало відомо, загибла 33-річна Наталія була власницею одного із сільських магазинів у Костопільському районі. У жінки лишилася сім'я, чоловік та неповнолітній син. Останнім часом вона проживала у Костополі, хоча була зареєстрована у Рівному. Як повідомили у Костопільському райвідділі міліції, Наталія приїхала з обласного центру у Костопіль погостювати в знайомого. Вночі жінка начебто мала намір сісти за кермо, будучи нетверезою. Втім, цього так і не сталося. За якийсь час її знайшли мертвою. Слідчі розглядають дві версії – самогубство та вбивство. Повідомлення про смерть жінки до міліції надійшло від медиків. Згідно лікарського свідоцтва про смерть, смерть 33-річної Наталії наступила в результаті одного удару ножем в область серця. Наразі відкрито кримінальне провадження. Працівники міліції встановлюють усі обставини справи.